Сюзанна Агаджанян 4 роки служить у патрульній поліції. Спочатку працювала на лінії у Києві, потім перебралася до Дніпра. Наразі вона – інспекторка кадрового забезпечення управління патрульної поліції Дніпропетровщини. Дівчина давно займається спортом, а власне бігом – півроку. 26 травня вперше взяла участь у півмарафоні і перемогла на дистанції у 4,2 кілометра. Каже, дуже здивувалася, коли оголосили перше місце. Вирішила спробувати просто, як воно. Знаєте, переборювати свої, скажімо так, якісь бар'єри, перевірити свої сили, свою витривалість. Долучитися до забігу Сюзанні запропонувала її колега Вікторія. Вона тричі на тиждень в обідню перерву влаштовувала собі пробіжку набережною. Тепер подруги тренуються разом. Я займалася легкою атлетикою 11 років, мастер спорту України на 800 метрів. Сюзанна поінтересувалась, можна ли зі мною. Спочатку ходили в зал разом. А потім почали бігати. Щороку патрульні здають нормативи, зобов'язані підтверджувати фізичну форму. Дистанції для бігу – 100 метрів і кілометр. Думаю, я тепер буду запросто здавати норматив без жодних зусиль, тим паче відстань невелика. Буду ставити вищі цілі, пробувати на більші дистанції. Сюзанна зазначає, серед патрульних дуже багато бігунів. Навички допомагають і у роботі. Бігати доводилося, скажімо так, не так, щоб кожного дня, але були виклики, коли ти бігаєш за крадіями, грабіжниками. Звичайно, в бронежилеті і з усією екіпіровкою бігати набагато складніше, але все-таки, я думаю, плюси від цього однозначно є. Оперативний підрозділ ТОР, який називається, такий оперативний підрозділ, багато хлопців оттуда тренуються, плюс у нас старший інспектор з професіональної підготовки, він участвує во всіх масових мероприятиях, забігах, триатлонах, Білорус Ігор, тобто і він всіх нас задіює. Секрет успішного забігу Сюзанни простий. Варто лише захотіти і почати тренуватися. І взуття якби грає важливу роль, і темп, і якщо це початок, скажімо так, не бігали, а починаєте, звичайно, що дистанції мають бути невеличкі. Має бути, можливо, людина поряд, яка трішки підштовхне, скаже, що давай, будемо. І тоді воно піде. Во-первых, це дуже полезно для здоров'я, во-вторых, для емоційного фону, теж це збавляє там від депресії, інших переживань. Ну і взагалі, в здоровому тілі здоровий дух. Георгій Марков, Дмитро Большак, новини 9 каналу.